Віолетта Лабазюк продовжує робочі поїздки у громади краю. Цього разу голова Хмельницької обласної ради разом із депутатами Тетяною Зеленко, Сергієм Слюсарчуком та Володимиром Романюком відвідали дві молоді громади – Староостропільську та Миролюбненську. Обидві утворились минулого року, тож не отримали від держави підтримки. Зустріч у Миролюбненській громаді відбулась у Немиренецькому ліцеї. Тут навчається понад 150 діток, і лише 20 із них – місцеві. Решту разом із педагогами довозять. Тут залучають учнів до позашкільного дозвілля. Організовано гаряче харчування для діточок, групи продовженого дня в нас працюють для учнів перших п'ятих класів, гуртки різноманітні, спортивні секції, маємо спортивну залу, яка дозволяє займатися дітям спортом, і великий спортивний майданчик. Голова громади каже, бюджет складає 36 мільйонів гривень, і значна частина коштів іде на комунальні заклади, адже вони потребують ремонтів та утеплення. Дефіцит є і у шкільному автобусі, каже Олег Москалюк. Нам дуже необхідний, скажімо, цей транспорт, тому що наявних сьогодні 5 автобусів, які вже сьогодні є, мало, щоб перевезти, по ОТГ перевозиться понад 300 учнів. Щодня ми довозимо і понад, на мене, 20 вчителів підвозимо, само собою, до роботи, навіть із Староксантиновна. Після утворення громади зіштовхнулися із викликами. Саме після децентралізації частина закладів освіти закрились, тож виникла потреба в перевезенні дітей, а також педагогів. Однозначно будемо підтримувати всі ініційовані обласною радою Віолеттою Олександрівною програми, в тому числі і питання закупівлі для вашого ОТГ як мінімум одного автобуса. Проблемою залишається і будівництво водогонів по селах Миролюбне та Самчинці. Наявність проєктно-кошторисної документації – це ще один крок для можливості фінансування проєктів водопостачання та водовідведення у громадах з обласного чи державного бюджету у разі прийняття та фінансування відповідної державної програми, каже голова Хмельницької обласної ради Віолетта Лабазюк. Пріоритет було надано самим активним головам територіальних громад і самим тим, які гостро дуже цього потребують, а зокрема, в яких просто практично немає фінансового ресурсу. Вони з останнього виготовляли проєктно-кошторисну документацію, і ми їм допомагали. На минулому тижні я була на конгресі під патронатом президента України, були дуже важливі мої питання, тому що для нас це гостре сьогодні питання для нашої області. І міністр регіонального розвитку Чернишов зауважив, що на рівні Кабінету міністрів державна програма «Питна вода» вже пройшла погодження. Ми чекаємо, що коли в нас буде прийматися державний бюджет, буде виділений фінансовий ресурс. Таким чином для нас буде одне з пріоритетних завдань на наступний рік нашій роботі – забезпечити населення питною водою за додатковою фінансовою ресурсу через державну програму «Питна вода». Важливим для громади є ремонти місцевих автошляхів. Дорога Т-23-26 до Старокостянтинова могла би стати для громади потужною транспортною артерією. Частина дороги належить Старокостянтинівській громаді об'єднаній, і в них фактично по тій дорозі є тільки одне село, до якого вони доїжджають. В них це менша проблема, а для цієї громади це іменно та проблема, яку треба негайно вирішити. І я думаю, що ми будемо просити і наполягати в тому, щоб саме цю проблему обов'язково в бюджет 2022 було забито на обласну раду, щоб ця дорога була в пріоритеті. У Староостропільській громаді, що також є досить молодою, серед проблем залишається облаштування закладів освіти. Адже левову частку 50-мільйонного бюджету спрямовують саме сюди. Тут намагаються зберегти приміщення як варіант реорганізація у заклади дошкілля. Нашу школу, як ми хочемо її реалізувати, тобто зробити, ще раз повторюся, дошкільний навчальний заклад, де будуть діти відвідувати від трьох років і до першого класу. Віолетта Лабазюк каже, завдяки недавно прийнятій обласній програмі «Спортивний майданчик», що розрахована до 2026 року, громади мають можливість будувати мультифункціональні майданчики на умовах співфінансування. Проєкт даної програми сформований на основі звернень громадян саме за ініціативи Віолетти Лабазюк. Ми підтримали, і я була ініціатором, і апарат обласної ради розробили важливу програму, яка утворилася вустами звернень сільських і селищних територіальних громад, тому що міським територіальним громадам значно легше. А саме ми прийняли в вересні місяці програму «Спортивний майданчик» на 22-26 роки. Вчора буквально ваша територіальна громада, я думаю, приймали онлайн-навчання, ваш апарат по кібербезпеці. Ми з вами проживаємо в умовах діджиталізації. В квітні її обласна рада підтримала програму цифровізації, і ми також переходимо на електронний документообіг. І з часом всі громади нашої області на це перейдуть. Добре це чи погано?
Звичайно, добре, ми повинні йти в ногу з часом. Погано те, що я, як мама, скажу, що у нас сьогодні діти сусідські між собою спілкуються тільки через інтернет. Це погано. Ми так само повинні популяризувати здоровий спосіб життя серед підростаючого покоління. Саме головне, щоб вони мали базу хорошу, на чому займатися. Це велика проблема для сільських, селищних, територіальних громад. Тому що, якщо у наших 13 міських є ще дитячі юнацькі спортивні школи, залишились від районів, в гарному вони стані, в гіршому. Є хороші тренери, є кращий, гірший, але інвентар є. То сільські, селищні, територіальні громади не мають майданчиків, не мають, а якщо мають, то небагато, звичайно, тренерів по розвитку тої чи іншої секції. Спортивний майданчик, програма передбачена на 22-26 роки. По її суті йде фінансування з обласного бюджету у вигляді 70%, співфінансування з місцевого бюджету 30%, від громади виготовлення проектно-кошторисної документації. І таким чином ми будемо будувати спільно з вами багатофункціональні спортивні майданчики, спортивні поля зі штучним покриттям і тренажерами під відкритим небом. Таким чином, я думаю, що ми зможемо охопити всю вікову категорію, а саме головне – створити гарний майданчик для того, щоб діти могли розвивати всі секції, всі види спорту і, як мінімум, просто проводити час на дворі не попри дорогу, як у вас розташована, так, ваша громада там чи центральна садиба, а, звичайно, на гарних майданчика. Одним із комунальних закладів обласної ради є Самчиківський будинок-інтернат. В закладі проживає 49 осіб. Серед підопічних закладу і ті, які не здатні пересуватись. Понад 12 років тому ці стіни стали прихистком для Євдокії Кирилівни. У жінки цукровий діабет та хворі суглоби. Я жила з племянницею, то зараз вона до мене приїжджає раз на місяць, має машину, приїжджає, бо на роботу ходить. То так мучуся. Директор закладу каже, тримають підсобне господарство, роблять поточні ремонти приміщень на часі утеплення корпусу інтернату. Ремонти поки зроблені в корпусі власними силами поточні. Планується зробити утеплення фасаду, на якій вже є видно проектно-кошторисна документація, щоб мешканцям було тепліше зимою і було зменшити використання енергоносії. Голова обласної ради разом із депутатами побувала також у історико-культурному заповіднику «Самчики». Перлина садово-паркового мистецтва потребує оновлення. На 6-й сесії обласної ради депутати виділили кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Директор заповідника сподівається, що до реставрації вдасться залучити державні кошти. Цьогоріч Хмельницька обласна рада виділила кошти хоча б для виготовлення проєктно-кошторисної документації, то є надія на те, що в цьому році ми її виготовимо, частину перший етап. На наступний рік ми отримуємо ще одне фінансування для продовження виготовлення документації і, власне, включення маєтку Самчики, заповідника Самчики до об'єктів великої реставрації. Обласна рада, в свою чергу, готова підтримати розподілення державної субвенції саме для тих громад, що потребують шкільного транспорту, та закупити за її рахунок нові шкільні автобуси для навчальних закладів. Ми практикуємо, вже другі зміни до бюджету в нас були, ми підтримуємо заклади освіти, заклади охорони здоров'я, які стоять на балансі тої чи іншої територіальної громади. Якщо у вас є потреба по утепленню школи, по перекриттю клуба, чи школи, чи садочка, звичайно, за наявною проектно-кошторисною документацією, за вашою гострою ініціативою, в тому числі по забезпеченню шкільним автобусом, за гарним зв'язком з вашим депутатом, обов'язково бюджет, обласна рада, депутати підтримують. І в великих, і в малих громадах спільною проблематикою залишається складна демографічна ситуація. Адже коли садки переповнені, а молоді родини шукають роботи, тоді і громадам легше їм знайти робочі місця, і вони стають потужнішими.